Оце більше один, більше один, один вогон. А що, давай? Це буде наша лабораторія, зробимо суперсолдат. Коли, мабуть, одружусь, блін. Це по окопам лазить, дівчат немає. Як в які окоп не зайду, дівчини немає. Що за єрунда? Я до прицяла ще додаю. А це де? Це було щось рядом. Наверное. Як собі? А це де? Я навіть ніхуя не зобразив. Тут десь, рядом.